На Миколаївщині перекинувся автобус з повним салоном пасажирів. Дивом, ніхто серйозно не постраждав, але травмовані все ж є. Рухаючись по трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, водій не впорався із керуванням, через що автобус повело. І він перекинувся на бік. Із 27 пасажирів, які їхали маршрутом Херсон-Одеса, постраждали 8. Медичну допомогу їм надали на місці, до лікарні травмовані їхати відмовились. Встановлюються всі обставини події, порушено кримінальне провадження, це порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі призначений ряд відповідних експертиз, які встановлюються і стан дорожнього покриття на той момент, і обставини, які могли спричинити технічні властивості автомобіля. Допускають, що причиною аварії могла стати зношена гума на автобусі. Ну і, звісно ж, ожеледь.